На придбання житла сім'ям загиблих військовослужбовців у ході проведення АТО та військовим першої, другої групи інвалідності, які мають потребу у покращенні житлових умов, виділили 12 мільйонів 322 тисячі гривень з обласного бюджету. Таке рішення ухвалили на черговому засіданні постійної комісії з питань бюджету, фінансів та податків. Ці кошти, за словами керівника департаменту соцзахисту Ольги Підкидич, розподілять між районами. Саме така категорія людей значиться 28 чоловік. Ми подавали потребу на Кабінет міністрів, тобто на Державну службу з питань ветеранів і учасників АТО, і нашу потребу задовільнили повністю. Таким чином ми створили робочу групу з надання пропозицій по розподілу цих коштів і вирішили розподілити ці кошти на райони, щоб вони безпосередньо по місцю проживання придбали житло для цих сімей. Вартість однієї квартири становитиме 440 тисяч гривень, зазначила доповідач. Ще одне проблемне запитання, яке потребувало першочергового вирішення, стосувалося критичної ситуації, що склалася навколо центру гемодіалізу. За словами начальника обласного управління охорони здоров'я Юрія Осіпчука, ліків для гемодіалізу лишилося лише на тиждень. Відтак є загроза життю пацієнтів, яких в області налічується близько 200. Фірма, яка завжди нас розуміла, яка завжди йшла на відтермінування проплати, яка завжди давала нам витратку наперед і надовго чекала гроші, зараз йде перереєстрація. Я не можу зрозуміти, бо вони не надають повноцінну інформацію, чи це ця сама фірма перереєстровує, чи це буде змінюватися поставщик, але про якісь надання нам матеріалів борг більш не може йти мова. В цілому по Україні проблеми з нестачею коштів на гемодіаліз існують і в інших областях. Члени бюджетної комісії вважають, що уряд кинув область на призволяще і не виконує своїх обіцянок. Адже ще в лютому 2015 року голова Кабміну Арсеній Яценюк пообіцяв виділити 400 мільйонів гривень на дороговартісну процедуру. Але це питання треба ставити на рівні Верховної Ради. І я вважаю, що потрібно звертатися від сесії, давайте від сесії підготовлено. Це таке, що хтось озвучив, що це проблема страшна. Вона через 5-6 років, ми ж не будемо здоровіше. Вона буде з'їдати взагалі весь бюджет медицини. Члени комісії вирішили звернутися до Верховної Ради, аби питання розглянули на державному рівні, а не на рівні окремої області. А поки що гроші з обласного бюджету для хворих таки виділять. Тетяна Іващук, Валерій Гарматюк у ритмі подій.